Да, ну це ми вже дорвались до води. Так, це вже завершаємо ми прогулку. І від того, ну, вже сил нема. Да. Так що тут всі вже йдуть пити воду, тому що жарко. Да, бачите, які язики такі повивалювали, що ого. Да, так що спасіння в воді. Да, ось, бачите, пішли. Ну, то, що я вам говорив, що насікомі. Да, бачите, скільки метеликів. Да, ну і на контрастах. Там сонце, тут немає. Да. Ну і ми двіжемося. Да, додому вже. Додому, до хати.